Я не маю часу, бо то худоба реве, то коза мекає, то коти, то кури кричать. Ярослав Рибак розповідає, у лісі йому не самотньо, бо постійно є робота. Чоловік обходить двох курів, вони пасуться на подвір'ї, має козу Зосько, а ще 16 курей. Після того, як обійшов господарку, дідусь йде садити грядки. Розповідає, частину з них уже засіяв. Все буде. І цибуля, і бурак, і морква, і капуста. Сьогодні садить цибулю на насіння. Господи, допомагай мені. Цибулі в Ярослава Рибака найбільше, бо її використовує майже у всіх стравах, які собі готує. А закрасити можна щось нею. Суп, борщ, цибуля. До всього треба трошки цибулі. У лісі чоловік збирає сухі гілки, а також заготовляє дрова. Я все мав повний бувір мовка. Ними розпалює пічку у вагончику, де живе, там і готує їжу. Каже, раніше продукти приносили волонтери, бо грошей у нього не було. А сьогодні Ярослав Рибак отримав першу соціальну виплату. Її принесла соцпрацівниця Галина Тучак. То ви тримайте, оце я вам даю, а ми прислемо вам таку людину, прийде вона, запише, що ви хочете, добре? І ви ті гроші тій людині дасте, скільки добре, там потрібно. То тримайте, добре. Так, бо то... Дякую, так, дякую. Так, щоб ви були здоровенькі і все було добре. Галина Тучак розповідає, раніше оформити цю виплату не могли, бо всі документи чоловіка згоріли в пожежі 2 роки тому. Новий паспорт Ярослав виготовляти не хотів, але нещодавно таки зголосився. І тепер, каже жінка, дідусь щомісяця отримуватиме допомогу від держави. Це не пенсія, це соціальна така допомога тій людині, яка не має ніяких коштів для проживання. Він пенсії довго не брав. Треба було там звертатися в пенсійні ті фонди, якось то його... Ну, але тепер же добре, добре, що получилося, хоч та соціальна допомога, людина буде мала якісь кошти хоч на продукти, щось собі, чи щось більше може дозволити купити. На перші гроші, розповідає Ярослав Рибак, хоче купити насіння, свиню, а ще батарейки для радіо. Каже, саме звідти дізнався, що в країні почалась війна. Цей день позначив у своєму календарі. 24 лютого, що я написав, війна. До 6 березня то ще воювали з військом. А після 6-го вже почав бомбити цивільних. Наступну соціальну виплату Ярослав Рибак хоче переказати захисникам, бо каже, вірить у перемогу України. Повинно бути все добре. Казали мені, як я ще малий був, що прийде час, місце Росії займе Україна. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.